26 червня о 16 годині біля каменя жертвам сталінських репресій відбудеться урочисте відкриття пам'ятного знака Героям Небесної Сотні. На двох стендах будуть розміщені 122 фотографії та інформація про справжніх патріотів, які загинули під час Революції Гідності у Києві. Такий вигляд цього пам'ятного знаку був погоджений із громадськістю, а саме, зокрема, із самими учасниками Майдану. Вони захотіли побачити цей пам'ятний знак саме у такому вигляді і саме у цьому місці. За словами керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова, якби не бюрократичні моменти, пам'ятний знак встановили б раніше. На жаль, використання бюджетних коштів, а пам'ятний знак виготовляється саме і виключно за бюджетні кошти, воно потребує доволі таких складних бюрократичних процедур, які значно стримали процес погодження до цього моменту. Взагалі вартість цього проєкту склала 106 464 гривні. Кременчужани, яких ми опитали, планують прийти на урочисте відкриття пам'ятного знаку і вшанувати героїв Небесної Сотні. Звісно, потрібно. Це вже герої нашого часу. Я вважаю, що це дуже важливо. Обов'язково потрібно, звісно ж. Они достойны того, чтобы о них помнили. На открытие памятного знака, конечно, я прийду обязательно. Прийду с внуком, который должен знать. За вільну Україну вони боролися, за що й погибли. Ми дуже благодарні їм. Пусть пам'ятають люди о том, що були такі события. З нагоди Дня Конституції ми плануємо урочисто відкрити цей пам'ятний знак Героям Небесної Сотні, які у ці складні для України часи першими віддали своє життя за майбутнє України. Запрошуємо всіх небайдужих людей прийти на цей захід.